П'яний водій скоїв наїзд на чотирьох підлітків у Савранії. У результаті пригоди 15-річна дівчинка померла на місці, інші троє перехожих потрапили до лікарні. Один у важкому стані перебуває в реанімації. Винуватець трагедії залишив місце події. Працівниками поліції менш ніж за годину неподалік від місця скоєння ДТП було виявлено та в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України затримано водія транспортного засобу. Його автомобіль Рено Лагуна також було вилучено. Попередньо встановлено, що водій транспортного засобу перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. Наразі поліція встановлює всі обставини злочину. Затриманому за порушення правил дорожнього руху, що призвело до жертв, може загрожувати обмеження волі строком до 8 років.